Пане Василю, ми вас вітаємо. Ми ще в прямому ефірі. Є запитання від нашого гостя Василь Мокан, народний депутат України. Питається у вас Володимир Лельо. Питання до пана Василя. Як Труба буде розслідувати справи Майдану, якщо він сам є фігурантом цієї ж справи? Мені невідомо про те, що пан Труба є фігурантом справи Майдану. Це якась новація. Хочу сказати тут дві речі. Перше, у нас попередній пленарний тиждень закінчився на тому, що ми не дозакінчили розгляд законопроекту про ДБР. І там одна з поправок. Голови ДБР, от побачимо, яке буде фінальне наступного тижня пленарного голосування. Є всі шанси, що і Державне бюро розслідувань буде стосуватися перезавантаження саме керівного складу. Але ще фінального законопроекту голосування не було. Другий момент – це те, що була офіційний коментар з боку інформаційного підрозділу ДБР, що у них створили спеціальний спецпідрозділ по розслідуванню справ Майдану. Справа в тому, що вчора Генеральна прокуратура закінчила, ну, тобто втратила повноваження якраз цих слідчих дій. І відповідно, поки оцей такий перехідний період, то справа Майдану розслідується. Але хочу сказати, що я бачу проблему в тому, що у перші роки після Майдану, 14-15 рік, наскільки мені розповідали, ясно, що я не можу це стверджувати, але наскільки розповідали багато хто з тодішніх політиків, дуже багато речових і матеріальних доказів було знищено, як самими оригіналами, які замітали сліди, так і тими, хто прийшов на їхнє місце. І зараз, якщо ми говоримо про закінчення справ Майдану, особливо що стосується вбивств Героїв Небесної Сотні, то президент дав таке висловив побажання і дав доручення в рамках своїх повноважень, не вказівку, не наказ, але доручення до лютого, коли там вже трагічні роковини Революції Гідності наступного року, дати вже конкретні якісь результати. Хочеться сподіватися, що ми їх побачимо. Але я далекий від думки, що ми будемо знати абсолютно всю правду, тому що багато тих доказів, які могли бути використані у перші роки, були або знищені, або десь зникли в невідомому напрямку. І це є проблема. Ще запитується Олександра Білик, як можна спекулювати на пам'яті Героїв Небесної Сотні і постійно про це згадувати в роковини? Таке враження, що кожна з влад набиває собі бонуси, бо весь рік всі забули про героїв, а під час роковин всі знову собі нагадуються, і результату ніякого немає. А хто чим апелював? Можливо, якась цитата була чи що? Я просто сказав, що сьогодні день гідності. Ні, це не до вас безпосередньо, це безпосередньо до політиків. Я так розумію, що пані Олександра мала на увазі те, що не згадують завжди і говорять про розслідування саме в річниці, а таке враження, що протягом року нічого не відбувається. Лише під річницю знову починають якісь дії, аби людям очі замуляти. Доля правди в цьому є, на жаль. Дійсно, в нас якась така усталена традиція, що в нас і якісь інфраструктурні об'єкти завжди відкривались до якоїсь конкретної дати, а не по мірі готовності. Так само і по наближенню тієї чи іншої дати, там і розслідування активізовувалось. Ну, така практика, на жаль, вже давно усталена протягом більше, ніж 20 років. Але знову ж таки, хочу сказати, що якщо ми декларуємо, ми як команда «Слуги народу» на чолі з президентом і новообраним парламентом декларуємо якісь зміни, яких ми хочемо добиватися, то треба давати відповіді на такі складні запитання, як справи проти учасників Майдану. І я вважаю, що ті люди, які можуть це зробити у правоохоронних органах, мають докласти зусиль, щоб ці відповіді були дані і по вбивствах журналістів, і громадських активістів, і по багатьох-багатьох тих речах, на які вже роками немає відповіді. Будемо старатися стимулювати до цього, і якщо будуть якісь нові, скажімо так, результати, інформувати суспільство.